Про головні події дня очима наших кореспондентів у студії Габріела Карпетян. Вітаю! Багатоквартирний будинок у сторічній частині Одеси на вулиці Південна, 28, трещить по швах та розвалюється на очах його мешканців. 9 кіл комунального пекла, якими й досі продовжують ходити одесити з вимогою відремонтувати фасад їхньої будівлі та упорядкувати територію двору, жодних результатів не дають. Як виглядає будинок, за обслуговування якого щомісяця справно платять його мешканці, поцікавився наш кореспондент Олександр Ніколаєв. Жителі вулиці Південної, 28, вже не знають, в які двері стукатися з проблемою, яка назріла. Вхідна арка будинку не бачила ремонтних робіт вже не один рік. Як виглядає нормальне асфальтове покриття під ногами, люди взагалі забули. Не кажучи вже про вхідні двері до під'їзду та вікна, які потребують уваги комунальників вже багато років. Основная проблема, конечно же, это вот как бы наземное покрытие, которого практически нет. Очень сложно просто здесь даже ходить, постоянно можешь споткнуться. Также двери, они не закрываются, и зимой может снег наметать, ну то есть в целом прохладно. Окон практически нет, если говорить о подъезде. Вот. Тоже своими силами ступени сделали, то есть их здесь не было. Ну, как-то так. И, конечно, если вы видите арку, она тоже буквально сыпется. И фасады дома тоже ужасно просто выглядят. Останній ремонт тут проводився у 90-х роках минулого сторіччя. Людям не дуже спокійно перебувати в цьому будинку. Вони побоюються, що з ними може статися що завгодно будь-якої митці. Будівля вкрита тріщинами від фундаменту до даху. Проте у ЖКС Портофранківський на такі випадки готові традиційні відповіді. ЖК сказав, що, к сожалению, в даному вашому випадку допомогти конкретно вам не можемо, тому що багато викликів, інших проблем, і потрібні робочі, потрібні гроші, фінансування – це ціла череда подій. Навіть фасад. Я здесь живу больше 10 лет, он не ремонтировался, не обновлялся, и даже когда я вселялась, вернее, там на третьем этаже был пожар, который никак тоже не устранялся, не ремонтировались последствия. За що в такому разі ми маємо щомісяця платити ЖКСу? Запитують обурені жителі. Свою роботу комунальники не виконують, а платіжки завжди приносять вчасно. Когда мы переехали, в общем-то, здесь вот все было в таком состоянии. Мы спрашивали соседей, почему не обращались в ЖЭК, и соседи сказали, что в целом они обращались, и ЖЭК говорил, что нужных мастеров нет, нет средств и так далее, хотя у нас все жильцы исправно платят взнос, в общем, который идет в ЖЭК. Усі ці проблеми навряд чи будуть вирішені найближчим часом, впевнені люди. Мешканці, які побажали залишитися анонімними, розповів у нашій знімальній групі про те, що майстер, якого було послано Портофранківським ремонтувати під'їзд, взяв передоплату за роботу та безслідно зник. У ЖКС розвели руками та сказали, що нічого про це не знають, а мешканці, мовляв, стали жертвами шахраїв. У результаті люди залишились без своїх грошей та ремонту будівлі. Олександр Ніколаєв, Денис Руць, інформаційна служба новин. Два брати з Любашівці серед білого дня пограбували літню одеситку. Один зі зловмисників підійшов до 60-річної перехожої ззаду, коли вона розмовляла телефоном, та вирвав гаджет з рук. Інший смикнув сумку на плечі потерпілої, проте зміг відірвати лише ручку від неї. Одеситка повідомила про напад у поліцію. На місце було направлено наряд патрульних. Вже за годину зловмисників було затримано, а вкрадений телефон вилучено. Поліцейські з'ясували, що брати 26 та 23 років прямували електричкою з Любашівки на роботу в «Авангард», але переплутали зупинку. Старший чоловік вже був судимий за аналогічний злочин. За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження згідно з частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Обох зловмисників затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За скоєне пограбування їм загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі. Нестерпний сморід, велика кількість тарганів та купи сміття. Мешканці багатоквартирного будинку на селищі Котовського за адресою вулиця Героїв оборони Одеса, 28, скаржаться на сусідку, яка постійно тягне до себе у квартиру різноманітний непотріб. Детальніше про ситуацію розкажуть наші кореспонденти.
Мешканці одного з будинків на селищі Котовського вже втомилися від постійного смороду у парадному та від величезної кількості тарганів. Люди стверджують, що жінка, яка живе в одній з квартир багатоповерхового будинку за адресою вулиця Героїв оборони Одеси, 28, збирає сміття по всій окрузі та тягне непотріб до свого помешкання. Така ситуація відбувається протягом багатьох років. Але, як кажуть люди, комунальники на скарги не реагують. Постоянно вонь, грязь, прусаки, блохи, мухи. Это невозможно жить в таких условиях и платить за квартиру по полной программе. Это ненормально. Оставляла жалобы на протяжении, по крайней мере, 20 лет. В 2002 году начала первый раз писать. И вот на протяжении этих десятков лет пишу в разные инстанции. На действенной помощи никакой нигде не вижу. Під час спілкування з людьми до нас підійшла жінка, яка, за словами мешканців, і влаштувала у своїй оселі сміттєзвалище. Почалася словесна суперечка. Ночами сносится весь мусор с сольтфаторов. У себя сортирует. Я сольтфаторов не ношу мусор. У себя сортирует и носит сдавать. Это обман. Я никакой мусор не ношу. Единственное, что я могу принести, это бутылки, на которые я живу. За словами Наталії Михайлівни, нещодавно її хотіли забрати до психіатричної лікарні, але вона має довідку, де вказано, що жінка цілком здорова. Я пройшла комісію, я принесла справку, що я психічно здоровий чоловік. І вони були заінтересовані в тому, щоб, видно, відібрати квартиру. Коли я була в конторі, я приписала... Закрой рот! Також, за словами Наталії Михайлівни, люди кажуть неправду, але впустити журналістів до своєї квартири, щоб у цьому пересвідчитись, все ж відмовилась. От, пожалуйста, докажи, що ми не прави. Ну, зараз я не можу. Як це ти не можеш? Потому... Открой двері, ми всі побачимо, що у тебе все чисто і прекрасно. Я вам сказала. А ми такі, повибрасувала, які на тебе наговорили. Повилазила з усіх углов, з шкафів на пол, все. І нічого, ми побачимо це все. Не треба. Ми ж зображаємо. З'ясувалося, що у гості вона нікого не запрошує, бо, з її слів, займається прибиранням оселі. Тому що я зараз убираю квартиру в уборці. Якщо вона потрібна буде вам, щоб я її показала, я закінчу уборку і вас приглашу лично. Дві тижні я заболела і тому не можу, як говориться, повністю віддатися квартирі, але я убираю, я виношу все, все убираю, все здаю. Люди вирішили провести невеликий експеримент, щоб довести, що вони кажуть правду, побризкавши вхідні двері до квартири Наталії спреєм від тарганів. Далі – без коментарів. Виливаю по периметру. Вон вони. Послухайте, вони зараз будуть вмикати. Ось це в квартирі. Це вверху. Кілька, що випали. Через розсадник прусаків змушені страждати сусіди Наталії Михайлівни. Наприклад, Зинаїда Скрипак, яка живе поверхом вище, веде постійну боротьбу з тарганами. Її кухня усіяна пастками для комах. Поміняли труби під моїм полом, у неї під потолком. Образувалися ці дірки-щелі. Їх ніхто не заділював. І через ці щелі лезуть ко мені в неограниченому кількості. До цього вони лезли тільки в окна, тепер вони лезуть ще в ці щелі. І я не можу з цим справитися. Голова ОСББ розповіла, що у 2019 році все ж таки вдалося провести прибирання приміщень. На фото і відео можна побачити, що сміття було аж до стелі. Упродовж кількох днів люди розбирали непотріб. Все, что мы смогли, договорились с сыном Натальей Михайловной, он дал добро. Мы в 2019 году, в мае, почистили эту квартиру. Квартира была под потолок, забитая мусором. Просто под потолок. У нас была 15-кубовая лодка полная, макулатура. 4 дня вывозили пластик с этой квартиры. Ну вот пару лет люди пожили спокойно. И опять та же самая история. Ничего сделать никто с ней не может. Угрожают прокуратурой, полицией, милицией. Раньше, если она спускала квартиру, сейчас она никого не пускает. Зазначимо, що якщо чиновники і комунальники надалі ігноруватимуть цю проблему, то це може призвести до непередбачуваних наслідків. Наприклад, до банальної пожежі. Адже купи сміття можуть випадково спалахнути. Звісно, таргани також згорять. Але чи не занадто дороге вирішення проблеми? Павло Сичевський, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин. Бути уважні на дорозі. У районі дачі Ковалевського на вулиці Побратимів прямо посеред проїжджої частини з'явилася справжня пастка, через яку вже кілька машин залишилися без коліс. В тому, що автомобілісти знаходяться у небезпеці, переконався і наш кореспондент Павло Сичевський.
Люди зафільмували на камеру, як напередодні всього за один вечір кілька машин пошкодили свої колеса. З'ясувалося, що у приватному секторі на вулиці Побратимів прямо посеред проїжджої частини утворилася яма, яку просто не видно під дощовою водою. Мой муж тоже сюда же попал, потому что он меня обычно забирает, возит, а сейчас он уже, не знаю, месяц точно не забирал. И приехал, когда был дождь, я тоже попал в эту же яму, и колесо там же и осталось. Да, потому что он не знал, что она уже есть, а я себе и не туда, я хожу каждый день, знаю, но я его не предупредила, думала, он увидит, а он ее не видел, потому что лужа стояла аж до сюда, ее просто не было видно, и туда колеса остаются там, да. Наразі на небезпечній ділянці можна побачити залишені шини та диски автівок. Яма ніяк не огороджена, а через те, що вона утворилася серед проїжджої частини, це в свою чергу створює перешкоду. Автолюбителям доводиться користуватись однією смугою, об'їжджаючи її. Є два фактори, чому пастку не видно у вечірній час. Перший – це калюжа, яма залита водою, а другий – це зовнішнє освітлення, якого на вулиці просто немає. Та пройтись з коляскою – це ж просто нереально і невозможно. Тут либо ты ждешь, либо тебя пропускают, но чаще всего не пропускают, и если он хлюпнет, то ты сверху донизу вместе с ребенком вся засалена. Ужасно. Вот этот участок хотя бы, кусочек. Притом при дожде вот этой ямы не было, где скатывать. Вот она сейчас появилась за эти 2 недели. Пройти, я здесь ногу подвернула месяц назад, не могла ходить вообще. Потому что... И плюс тут фонари, их нет. Але, схоже, дорожники не поспішають робити тут ремонт. Мабуть, всі пішли займатися ремонтом дороги на вулиці Дача Ковалевського. Робітники вже зняли шар асфальтового покриття на ділянці від Чоловічого монастиря до 16-ї станції Великого фонтану. Попереджувальних знаків про проведення ремонту та відповідних огороджень, як завжди, немає. Через роботи на проїжджій частині утворилися затори. Люди здивовані, чому тут знову розпочався ремонт, адже, за їхніми словами, дорожнє покриття було у нормальному стані. Несколько лет назад сделали, была нормальная дорога. Сейчас какие-то, видно, реконструкции идут, не знаю. По-моему, по всему городу. В основном. Редко где хорошая дорога есть. Не, ну есть протокол, по которому они работают по-любому. Это ж не так. Был, наверное, скорее всего, тендер, который выиграла фирма. С одной стороны. Также конец года, который говорит о том, что надо, распределены были деньги, я так думаю, которые надо оприходовать, скажем так. Як то кажуть, це і є ремонт доріг по-одеськи. Коли на тому самому місці асфальт укладається по кілька разів на рік, а в іншому зовсім поруч з'яють глибокі ями. Павло Сичевський, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин. Мистецтво нікому не потрібне. Одеський двір у Київському районі цілком міг би стати одним із найунікальніших дворів у всьому місті. А все завдяки двом скульптурам, що з'явилися тут кілька років тому. Автор однієї з них – київський скульптор Юлій Сенкевич – вже пішов із життя. І, на жаль, стежити за скульптурами наразі просто нема кому. Детальніше розповість Діана Альбітар. Хто б міг подумати, що прогулюючись дворами вулиці Академіка Вільямса, можна натрапити на творіння народних художників України Юлія Сенкевича та Леонида Козлова, а саме кам'яні фігури Крила та Мадонна Степу. Скульптури вирізані з пісковика спеціально до міжнародного симпозіуму у 1988 році. Раніше вони прикрашали парк біля Олімпійця, але потім вони чомусь стали служити прикрасою для магазину. Пізніше торговий павільйон прибрали, а от скульптури залишилися. На жаль, наразі за їхнім станом ніхто не стежить. Вони вкриті мохом, розмальовані графіті, яскравою недоречною помаранчевою фарбою, яку нанесли чи то вандали, чи то самі комунальники. Ну і доповнює всю цю, так би мовити, композицію сама територія, яку все ще не привели до нормального вигляду після зносу павільйону. Мені не подобається, що вони покрасили от жовтим. Пусть би було так, як от, ну, з каменю, як нормально. Ну, я художник. Мне кажется, ну просто мне вот это оранжевое не нравится, то, что ну, выкрасили. А так, в принципе, красивые скульптуры. Ну, может быть, и вообще само место облагородит. Вот ну, оно просто ужасно тут все смотрится. Но вообще скульптуры хорошие. Вот я как художник говорю, что они хорошие. Но то, что с ними делают и за ними не ухаживают, то это, конечно, другой вопрос.
Небайдужі одесити, у свою чергу, в єдиному центрі звернень громадян також залишили прохання щодо відновлення кам'яних скульптур, адже фігури знаходяться між житловим будинком і парковою зоною. Проте, хто їх балансоутримувач, невідомо. Деякі відзначають, що періодично бачать двірників. Проте реставрувати скульптури явно не в їхній компетенції. Я думаю, спеціально з ЖЕКа є люди, які спеціально повинні вибирати. Ну тут вибирають, в принципі. Я іноді гуляю і бачу, там вибирають, замітають, підмітають, збирають мусор. Не знаю. Кому-то цей парк принадлежить, значить, хтось має за ними і ухажувати. Невже кам'яні скульптури настільки не потрібні нашому суспільству, яке звикло до дешевого новоробу та пластмасових виробів і повністю замінили нам справжнє мистецтво? Діана Альбітар, Саймон Невинний, інформаційна служба новин. У вівторок, 14 грудня, депутати Європарламенту обговорили ситуацію з військами Росії біля українського кордону. Як йдеться в оголошенні Європарламенту, резолюцію за мотивами обговорення винесуть на голосування у четвер, 16 грудня. Ще з новин дня депутати Верховної Ради спростили отримання громадянства для тих, хто воював за Україну. За проєкту у другому читанні проголосували 285 народних депутатів. Від понеділка, 13 грудня, українці, які досягли повноліття та повністю вакциновані, отримали можливість додати заявку на отримання 1000 гривень. А у Добропарку, що поблизу Києва, вперше відкрились двері резиденції казкового чарівника Доброчара. Цьогоріч саме він буде виконувати усі заповітні бажання, як і дітей, так і дорослих. Детальніше про ці новини в огляді головних подій в країні. У вівторок, 14 грудня, депутати Європарламенту за участі головного дипломата ЄС Жозепа Бореля обговорили ситуацію з військами Росії біля українського кордону. Як йдеться в оголошенні Європарламенту, резолюцію винесуть на голосування у четвер, 16 грудня. Вітаємо рішення Європарламенту про проведення дебатів. Розраховуємо на сильні сигнали підтримки, зазначив з цього приводу представник України при ЄС Всеволод Ченцов. Нагадаємо, після зустрічі міністрів закордонних справ ЄС останньою у 2021 році Борель оголосив про домовленість глав МЗС, що будь-яка агресія Росії проти України призведе до економічних санкцій проти Москви та політичних наслідків. Верховна Рада спростила отримання громадянства України іноземцями, які брали участь у захисті територіальної цілісності та недоторканості України, або росіянами, що зазнають переслідувань в Російській Федерації. За проєкт у другому читанні проголосували 285 народних депутатів. Ним вносять зміни до закону про громадянство України щодо спрощення набуття громадянства України іноземцями та особами без громадянства. Від понеділка, 13 грудня, українці отримали можливість подати заявку на отримання 1000 гривень. Напередодні Кабмін України прийняв постанову, в якій стали відомі важливі нюанси щодо отримання цих коштів. У заяві міністра цифрової трансформації України Михайла Федорова йдеться, що заявку на виплату 1000 за вакцинацію можна подати лише до 29 грудня. Гроші зможуть отримати повнолітні українці, які пройшли повний курс вакцинації проти COVID-19, мають зелений сертифікат про вакцинацію за стосунку «Дія» та оформили картку «Є-підтримка» онлайн або офлайн. Витратити її можна тільки на послуги бізнесу, який найбільше постраждав під час пандемії. Додамо, що станом на понеділок українці відкрили вже 1 100 000 віртуальних карток, на які протягом 10 днів повинні бути нараховані кошти. У Добропарку, що за 30 кілометрів від Києва, вперше відкрились двері резиденції казкового чарівника Доброчара. Цьогоріч він виконуватиме усі заповітні бажання як дітей, так і дорослих. Чародій живе у великому триповерховому будинку, який зовні прикрашений святковими декораціями від гірлянд та різдвяних віночків до плюшових ведмедиків та тигра. Для гостей тут проводять майстер-класи. На другому поверсі велика вітальня з кількома ялинками. До слова, їх у резиденції близько
близько 17. Кожна частина великої вітальні – окрема фотозона. Також на другому поверсі різдвяного будинку на гостей чекає і сам доброчар. Він залюбки спілкується з відвідувачами та приймає листівки із новорічними бажаннями. Навколо резиденції кияни зможуть прогулюватися великим парком, на території якого 50 світлових 3D-фігур різного розміру – сніговики, олені, пінгвіни, іграшки, новорічні казкові герої та атракціони. Президент США Джо Байден оголосив Кентукі, який став найбільших збитків через руйнівне торнадо, зоною лиха. Штату буде надано федеральну допомогу. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон повідомив про першу смерть від нового варіанту коронавірусу – омікрон. Євросоюз вирішив прискорити постачання вакцин від коронавірусу до країн Східного партнерства, серед яких є й також Україна. Вартість пакету – 35 мільйонів євро, включаючи вакцини, їх доставку та логістику на місцях. У фінській Лапландії відкривається офіційний будинок Санта-Клауса. Але є побоювання, що новий штам омікрон та обмеження на поїздки можуть зіпсувати різдвяний бізнес. А у столиці Угорщини, Будапешті, відбувся традиційний щорічний благодійний забіг Санта-Клаусів. Більш детально про ці та інші новини дивіться в нашому традиційному відеодайджесті. Станом на 14 грудня влада США підтверджує загибель не менше 83 людей внаслідок руйнівних торнадо в 5 американських штатах. Тільки в штаті Кентукі знайдено тіла 74 загиблих. При цьому 109 людей вважаються зниклими безвісти, оголосив губернатор штату Енді Бешір. Стихія залишила після себе смугу спустошення довжиною понад 300 кілометрів. Президент США Джо Байден оголосив Кентукі зоною лиха. Штату буде надано федеральну допомогу. Повідомляється, що для допомоги місцевим мешканцям відрядили 300 нацгвардійців. Також проводяться рятувально-пошукові операції із собаками. Прибічники незалежності Нової Каледонії не визнають ні легітимності третього референдуму про відокремлення від Франції, ні його результатів. У неділю 96,5% учасників волевиявлення висловились проти незалежності. Натомість Франсіс Ламі, голова виборчої комісії, яка організувала референдум, назвав його таким, що відбувся та підтвердив щирість і законність волевиявлення. Жителі Нової Каледонії зробили вільний вибір. В історії архіпелагу починається новий етап. Так президент Еммануель Макрон прокоментував підсумки референдуму. Прем'єр-міністр Борис Джонсон повідомив про першу смерть від нового варіанту коронавірусу омікрон у Великій Британії. Напередодні міністр охорони здоров'я попередив, що темпи зараження неймовірно високі. Цей варіант коронавірусу становить близько 40% усіх інфекцій у Лондоні. Уряд пропонує громадянам якнайшвидше зробити бустерні щеплення, оскільки, згідно з даними, люди, які отримали дві дози вакцини, набагато вразливіші. За прогнозами британської влади, якщо не вжити заходів до кінця грудня, кількість інфікованих може досягти мільйона людей. Євросоюз прискорює постачання вакцин від коронавірусу до країн Східного партнерства. Єврокомісія підписала угоду з Польським банком розвитку щодо створення інноваційного механізму для підтримки країн-членів ЄС у відправленні препаратів до Вірменії, Азербайджану, Грузії, Республіки Молдови та України. Вартість пакету – 35 мільйонів євро, включаючи самі вакцини, їх доставку та логістику. Раніше Євросоюз вже надав країнам Східного партнерства 30 мільйонів доз препаратів через систему COVAX. Про нові поставки було оголошено напередодні 6-го саміту ЄС-Східне партнерство, який відкриється у середу у Брюсселі. Програма триватиме до червня 2023 року або доти, доки не закінчиться внесок ЄС.
Напередодні Різдва у столиці Угорщини Будапешті влаштували масовий забіг новорічних чарівників Санта-Клаусів. Сотні чоловіків, жінок та дітей, одягнених в тематичні костюми, вирішили пробігтися по вулицях, щоб зібрати гроші для благодійності. Червоні костюми, капелюхи та сиві бороди учасникам видали на місці. Для цього треба було лише попередньо зареєструватися для участі у забігу. Щорічний традиційний грудневий забіг, який цього року пройшов вже у 18-й, є платним заходом. Зібрані кошти йдуть на благодійність, в основному на лікування тяжкохворих людей. Офіційний будинок Санта-Клауса у фінській Лапландії готовий до найважливішого сезону року. Раніше сюди приїжджало щороку близько 500 000 відвідувачів, але скільки буде на другий рік епідемії – невідомо. Новий штам коронавірусу Омікрон з обереженням на поїздки та карантинними заходами може зіпсувати різдвяний бізнес. Туризм приносив близько 260 мільйонів євро на рік. Минулого року виручка впала більш ніж на 60%. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, яку ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами 067 44 89 132 або 048 703 5103. У студії з вами була Габріела Карапетян. Бережіть себе. На все добре.